Андрій Чайковський за сестрою Повість скорочена. Події відбуваються в українському селі Спасівці. Спасівчани жили тут, наче у фортеці, вони були козацького роду, тому й розуміли, яка небезпека їм загрожує. Жителі села кожної ночі ставили вартових біля обох воріт села, щоб ворог не застав їх зненацька. Такий лад завів тут старий досвідчений козак, який прийшов сюди з першими поселенцями. Хоча старий Охрім уже давно помер, спасівчани і далі дотримувалися тих звичаїв. Їм велося безпечно. У Спасівці жив козацький рід судаків. Вони славилися тим, що не було між ними жодного, хто б не побував на січі між Низовим товариством. Рідня судаків складалася зі старого діда Андрія, його сина Степана, жінки Палашки, двох синів Петра і Павла та дочки Гани. Звичайно, Петра вже тоді не було вдома, пішов на Запоріжжя. Другому синові Павлові було 15 років, а дочці Ганні – 13. Далі розповідається про те, як зненацька в Спасівку вдерлися татари. На очах Павлося вони вбили матір і діда, а батька і сестру взяли в ясер. Павлосові вдалося втекти на викраденому татарському коні. Поранений, знесилений, Павлось упав з коня і зумлів. Свідком цієї картини став козак Семен Непорадний. Він промив хлопців рано, опритомнявши, Павлусь розповів про криваві події в Спасівці. Згодом прибула ватага козаків на чолі з Остапом Тріскою. Серед них був і Петро Судак, брат Павлуся. Брати зраділи несподівані зустрічі. Коли всі лягли спати, Семен Непорадний, який зостався на сторожі, помітив татарина і узяв його в полон. Виявилося, шукав у степу Павлуся, який, утікаючи зі Спасівки, прихопив не лише коня, а й червінці, що були сховані в сідлі. Пізніше до козаків приєдналася ще одна ватага побратимів на чолі із сотником Андрієм Недолею. Козаки, об'єднавшись, вирішують наздогнати татар і визволити з ясиру з У Павлуся забилося серце, коли почув сотників наказ. Він сьогодні побачить те, про що від дідуся стільки наслухався, побачить, як козацтво стрінеться з татарами тими страшними чортами, що цієї ночі так лютували в Спасівці. Його огорнув страх чи козаки дадуть раду тим чортам. Павло здрижав усім тілом, хоча на дворі була спека, і дивувався, що козакам було те все байдуже, наче на празники йшли. До нього наблизився брат Петро. Ти, братику, уважай, аби де вкупу не попав. Держися сотника або діда Панаса, держи добре коня. Пожди, я тобі стремена до ніг приладжу, поки що подержи мого коня. Петро осідлав татарського коня, на якому Павлусь утікав, окоротив стремена і, поцілувавши брата, посадив на коня. Обом стали сльози в очах. Петро був відважний козак і не жалів себе. Тепер йому стало ніяково, коли подумав, що його можуть убити, і тоді Павлусь залишиться круглим сиротою на опіці чужих людей. Хлопцеві саме тепер треба опіки, а йому честь козацька не дозволяє остатися позаду та пильнувати брата. Петро ще раз погладив хлопця і хотів сідлати свого коня. Павлусь вийняв щось із кишені. Петре, братику, на тобі. Що це? Ще вчора мама бублики з медом пекла. Я заховав у кишені та з цим і втік. На тобі, Петре, це мама пекла. Його лице скривилося, і він став хлипати. У Петра теж сльози з очей капнули. Він узяв бублика з руки брата і розділив надвоє. На, брате, разом з'їмо. Держачи так по половині бублика в руках, обидва брати обнялися та плакали, як малі діти. Павлусь похилився з коня і повис на грудях старшого брата одинокої тепер опіки на світі. Побачив це сотник недоля та під'їхав поближче. Він одразу зрозумів, у чому справа. Ти, Петре, останешся при мені між посильними козаками. Хлопець теж. Тепер Петро аж зрадів, сталося як хотів. Тепер ніхто йому докоряти не буде. Це наказ старшини. А поки що тріска зі своєю ватагою поїхав уперед. З ними їхав непорадний і вів на мотузі татарина зі зв'язаними позаду руками. Татарин показував дорогу. Передні козаки оглядалися час від часу поза себе, а тоді задні козаки показували їм знаками, куди йти. Ватага тріски вже далеко відійшла, коли недоля рушив зі своїми. Тріски вже не було видно. Недоля йшов слідом за ними. Він їхав попереду на своєму буланому. Біля нього їхали дід Панас з бандурою Петро і Павлусь. Не говорили нічого. Був полудень, сонце страшенно пекло, і коні, і люди попріли від спеки. Земля гуділа глухо від кінського ступання, коні обганялися довгими хвостами та головами від мух, що роєм літали над ними. Передні козаки натрапили на високу могилу. Ось уже і Самара недалеко. Один з них зліз з коня і дав його держати товаришеві. Це був татарський дозорець, який лежав на розстеленому кожусі спиною вгору, обперши голову на схрещені руки. Він, очевидно, заснув на спеці, не спавши цілу ніч. Козак підліз ще вище, запираючи в собі дух. Татарин хропів. Козак уперся ногою в землю та витягнув ножа. Татарин і не застогнав. Козак підняв шапку татарина, надів на свою голову і став обережно підніматися та розглядатися навкруги. Перед ним лежав татарський кіш, коні лежали в траві, за ним стояли рядом козацькі вози. До возів із другого боку були прив'язані воли, що лежали в траві, а далі стояли татарські гарби поміж татарами. За шатрами пливла ріка Самара. Козак рахував оком шатра. Після цього міг обміркувати, скільки могло бути татар, бо їх не було видно. Усе поховалося в холодку під шатрами. Навкруги панувала тиша. Козак знав, що коли б тепер скочити в татарський кіш, ні один не втік би живцем. Та поки сунувся з могили, щоб під'їхати до своїх, він побачив, як із шатра вийшло двоє татар і, розмовляючи, щось показували на могилу, де сидів козак. Вони стали туди прямувати. Козак зміркував, що треба вбитого татарина сховати. Козаки завернули коней і погнали вихором до своїх. Козак, який зарізав татарина, розповів трісті все, що трапилося. Біжи шониську до сотника і розкажи, що знаєш. Розвивайся, командував тріска, списи готов. Козаки стали лавою, познімали списи з ремінців і настовбурчали поперед себе. З богом уперед. Козаки рушили спочатку кроком, а потім підбігцем. Татарин, що прибіг у кіш, засвистав на тривогу. У кощі заворушилося, мов у мурашнику. Молодий Мустафа Ага вже сидів на своєму коні і командував. Татари кинулися до коней, миттю осідлали їх і виступили перед кошем, розмістившися за татарським звичаєм півмісяцем. Вони постановили лише оборонятися. Нападати вони не хотіли і не могли. Не знаючи, яка в козаків сила Мустафа наказав запрягати коней, звивати шатра та готуватись у похід. Коли тріска наблизився, застав татар, готових до бою. Як їхня середина стояла, не рухаючись, обидва крила почали завертати кругом, щоб так перетяти козакам дорогу назад. Це зміркував тріска відразу. Він підвів шаблю вгору і скомандував Завертай. Тепер з усіх боків засвистали на татарській стороні бойові свистілки, і татари з пекельним криком Аллах Аллах кинулися навздогін за козаками. Татарські коні, витягнувши шию, мов гуси в польоті, з роздутими широконіздрями гналися так, що животами мало не доставали землі. На них сиділи поганці в сторчатих шапках і вивернених кожухах, похилившись уперед. У кожного блищала в руках шабля. Вони почали доганяти козаків. Віддаль між ними щоразу меншала, а тут недолі і не видно. Позаду в ватаги їхав тріска. Нараз він завернув півколом коня і став проти татар. Під час погоня вони замішалися трохи. Деякі їхні коні висунулися трохи наперед. Тріска першому стрічному татаринові відрубав голову. Біля тріски збиралася купа татар щоразу більша. Він рубав на обидва боки, устиляючи землю навкруги себе трупами. Частина татар зупинилася. Утікаючи, козаки зміркували, що щось сталося. Один оглянувся та крикнув пробіг, хлопці, ватажок між татарвою. Хто в Бога вірує, не даймо. Понад десяток товаришів завернули конеї, пустилися виручати тріску. Вони бачили, як тріска вправлявся, рубаючи поганців. Татари роз'їлися, мов оси, і стали рубати козаків. Небагато їх устигло втекти. Тепер татари пустилися в погоню за іншими. У них були кращі коні. Мостафа заповзявся не випустити ні одного. Козакам стало зле татар було чи на триста козаків осталося всього сорок. Вони чекали вже на свою смерть, і кожен молився Богу перед смертній годині. Татари зуртувались у продовгасту валку і вже досягали втікачів. Під одним козаком. Кінь спіткнувся і впав, а бідолашного козака розтоптали татарські коні. Тим часом недоля заходився привітати татар. Він розділив свою сотню на дві частини і поставив їх лицем до дороги, куди мали втікати тріска зі своєю ватагою. Для більшого розгону залишили між собою віддаль 600 ступнів. Татари таки були певні в перемозі, що й не оглядалися. Вони гнались уперед, мов хорти за серною. Коли наблизилися до того місця, недоля дав умовний знак. Козацтво рушило з місця, і в найбільшому розгоні вдарило на татар з обох боків. Залунало козацьке слава Богу. Татари не були в змозі зупинити коней, гнались одною збитою валкою. Розгорнутися по боках проти напираючого ворога вони й не думали. Козаки настовбурчили свої довгі списи і кололи ними завзято збитих у купу татар. Козаки заховали списи, бо з великого розгону списи прошибали татарські тіла і взялися до шаблюк. Настала така страшна різанина, що я описати, годі. Ось і на моїй вулиці свято, подумав непорадний і відв'язав від сідла свій шовковий інструмент. Аркан фуркнув у повітрі та схопив татарина за шию і звалив з коня. А в мене підивано швидше говорив біля нього дід Панас, прицілившись і вистріливши найдальшого татарина. Як би так хто заряджав вам рушницю, каже непорадний, а то я швидше свій шнорок розмотаю. Ворони погнався вихором, а непорадний складав аркан, поки знову не накинув його на голову татаринові. Повторив так кілька разів багато козаків розпустили теж свої аркани, а деякі стріляли з рушниць. Погром на татар по всій лінії. Непорадний піймав ще одного татарина, кінь шарпнув, і татарин упав на землю. Він устиг розтягнути петлю, щоб його не задушила. Над ним уже стояв непорадний із піднятою вгору шаблею. Не забивала мене козак. Татарин та гроші, много золота, син, де герей, лепетав татарин, закриваючись руками. Непорадний стримався. Це був татарський ватажок, на те вказувала його багата одежа. Уставай, гукнув непорадний. Татарин підвівся, а козак зав'язав йому руки і повів між своїх. Битва закінчилася. На побоїщі лежали трупи людей і коней. Козаки погналися з арканами по степу ловити наляканих коней без вершників. Поміж козаками їздив на своєму коні недоля, узявшись рукою за бік, де тріска спитав Він поліг перший, відповіли козаки. Він стримав на собі цілу татарську навалу. Треба його відшукати. Та його вже знайшли. Лежав на дорозі, куди гналися татари і ледве дихав. Дід Панас уже порався біля нього. У тріски була порубана голова та поламані ребра і ноги. Сюди приїхав недоля і зліз із коня. Тріска ще дихав, він відкрив очі. Прости мені, брате, я тебе обидив, сказав до нього недоля. Аби мені Бог так простив мої гріхи, простогнав тріска. Моліться, братики. Він сконав. Сонце вже заходило і освітило своїми червоними променями закривавлений степ. Козаки та їхні коні були такі знеможені, що тепер вже не могли гнатися за татарами, що над Самарою кошем стояли. Недоля велів відшукати поранених і зібрати побитих, щоб їх поховати за козацьким звичаєм. Тепер кожний мав свою роботу. Одні збирали козацькі трупи. Повне місце, другі копали велику яму, треті відшукували в татар здобич, інші знову пильнували коней. Найбільше роботи мав тепер дід Панас. Закачавши полікоть рукава, він ходив від одного пораненого до другого і перев'язував рани. Коли вже смеркалося, йшла робота при ватрі довго вночі. У козацькому обозі ще гомоніли козаки, розставивши вартових з усіх боків, закінчували свою роботу. До недолі наблизився непорадний. Пане сотнику, у мене татарський бранець. Чи це цей із розбитим носом? Чорт його візьми. Невеликий тепер із нього хосен. Ба ні. Я йому обіцяв пощаду, коли правду скаже, обізвався дід Панас. То собі його візьми. Та в мене є ще один бранець, каже непорадний, якого Як біса тобі з бранцями воловодитися, то який знатний обіцяв викоп. Давай його сюди. За хвилю привели татарина перед сотника. Це був молодий, гарний татарин, одежа на ньому була багата. Як тебе звуть? питає недоля по-татарськи. Я Мустафа Ага, син Ібрагіма Ханського, Девлет гірея сказав гордо татарин. А я тобі кажу. Обзивається один козак, що ти чортів син, а твій магомет і твій хан чортові братами доводяться. Не смій, яуре, зневажати його світлість хана ханів, бо він вас усіх переріже або в полон візьме, крикнув люто татарин і затупотів ногами. А поки ти йому це скажеш, то підеш до свого дядечка в пекло, відрубав козак і взявся вже за шаблю. Тихо гримнув недоля. Не твоє діло, не твій бранець, тихоне. До сотника приступив молодий гарний козак. Як засвітає, візьмеш десяток козаків і поведеш цього бранця в Лубни та віддаси його панові полковнику. Розкажеш усе, як було, та не забудь поклонитися гарненько. Гляди, щоб не втік, щоб його приставили живого та цілого. Ба, а моя виногорода, каже непорадний, це мій бранець. Добре, скажи, тихоне. Панові полковнику, що винагорода прийде козакові Семенові непорадному. Тобі Семен так ліпше, ніж возитися з татарином, мов циганові з ведмедям. Воно і правда. заспокоював себе Семен. Він став перелічувати на пальцях, воловодиться з ним, годувати, пильнувати. А ще тобі, при нагоді, голову відріже, докинув хтось із гурту. Ну, прощай, пане, аго, говорить Семен татаринові, «Поклонися гарненько своєму батечкові. Ось забув, як його величають, чорт його бери, та вже ти на мене, не серця, воєнне знаєш діло, говорив Семен з повагою, кланяючись татаринові шапкою. Та ще спасибі, що ти мені, а не кому іншому попався. Усі козаки ригатали, аж за боки бралися. Цей татарин для нас вартніше, ніж. Сьогоднішня перемога, говорив недоля півголосом до діда Панаса. Полковник наказав мені неодмінно діставити якого ознатного татарина. Від нього полковник хоче дізнатися дещо про намір Орди. На те все дивився Павлось. Він перший раз побачив битву з татарами, побачив те, що йому розказував дідусь, і це було правдою. Тепер татари не здавалися йому такими страшними, як учора. Козаки сильніші. Коли б так було вчора, не вбили б вони дідуся і маму, не взяли б сестру в полон. І в нього вселилася надія, що козаки, відіб'ючи і тата, і сестру. Та коли це буде, Павлові бажалося, щоб зараз погналися козаки і розбили татар до решти та звільнили полонених. Про це він заговорив з Петром. Так не можна, братику, говорив Петро. Пан сотник знає, що йому робити, і так буде, як він хоче. Потерпімо до завтра. Онисько казав, що татарський кіш невеликий. Вони з навантаженими возами далеко не заїдуть до завтра, наздоженемо. Павлусь заспокоївся. Він приліг біля Петра при ватрі і міцно заснув. У козацькому обозі почали пригасати вогні. Усе стихло, хіба вартові перекликалися. Козаки посхоплювалися, як тільки почало світати. Вони помолились і взялися ховати вбитих товаришів. Яма вже від учора була готова. Позносили козачі трупи і поскладали рядком. Кожний прощався з товаришем. Один козак прочитав над трупами молитву і тепер складали їх над ноями так обережно, як мати кладе скупану дитину в колиско. Голови понакривали червоними китайками. Біля кожного поклали його зброю, перехрестили і почали мовчки жменями насипати землю. Кожний козак укинув бодай грудку землі. Тепер уже яму засипали землею, обкопуючи її довкола, поки не виросла чимала могила. Татар ніхто не ховав, їхні трупи залишили вовкам і воронам. З цієї битви здобули козаки чимало користі. У татар знайшли багато червінців і талярів, піймали більше сотні добрих коней і забрали татарську зброю, а непорадний водився зі своїм татарином і так знемігся, що ледве волочив ноги. Мотос в'їдався в тіло полоненого. Це побачив недоля. Семене, та пусти його і к чортовій мамі. Немає ж кращого діла, як його пильнувати. На базарі його не продаси, бо ми людьми не торгуємо. Непорадний розв'язав йому руки іди собі, куди хочеш. Татарин кинувся тепер на останки, їди і повилизував усі казанки. Він був знову веселий, мов дитина. Я б остався з вами, каже татарин, до недолі. Про мене, оставайся, а чи приймеш християнську віру і зречешся свого магомета. Хоч би і зараз, каже татарин, бог один. Дайте йому хлопці зброю коня татарського. Татарин дуже зрадів. Він почував себе щасливим, скочив між татарські коні і знайшов зараз свого, обнув його за шию та став пестити. Кінь упізнав зараз свого господаря. Агов, свате, не руш. крикнув непорадний. Це моя здобич не дам. Татарин і не думав пускати коня. Він вискалив зуби і затиснув кулак. Згода, гукнув недоля. За цього візьми собі два. Татарський у похід командував недоля прямо на татарський кіш.